Ківерці знову у жалобі. На щиті назавжди додому повернувся Богдан Чуба. 27-річний хлопець, попри молодий вік, мав чималий бойовий досвід. Брав участь в АТО з перших днів повномасштабного вторгнення у складі однієї з штурмових бригад захищав Україну на Запорізькому напрямку. Після численних поранень і бойових травм було тривале лікування та період реабілітації. Однак відновити втрачене в боях здоров'я воїну не вдалося. Тому Богдан у зону бойових дій не повернувся, а залишився служити в роті охорони при одному з обласних ТЦК та СП. Проте серце воїна-захисника зупинилося 27 червня цього року. Відспівали героя у соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали Богдана Чубу на Алеї Слави на міському цвинтарі.